На Черкащині колись повноводна річка Тясмин на межі зникнення. У 60-х роках з появою Кременчуцького водосховища Тясмин перетворили на регульовану річку. Уздовж водойми стоять шлюзи, а в Дніпро воду відтоді перекачує насосна станція. За цей час притока обміліла і замолилася, а в деяких місцях і зовсім пересохла. Течія на Тясмені останні десятиліття – явище рідкісне. Місцевий житель Микола Приходько пам'ятає цю місцину ще з кришталево-чистою водою. Тепер, каже, мор риби для колись повноводної притоки Дніпра став нормою, особливо спекотними місяцями. Понеділок, вівторок, неділя – це в районі села Трушівців було, Суботів, Чигиринщина, то у них було на цьому тижні в Чигирині. Уздовж водойми шлюз та відвідні канали. Вода застоюється, через що річка міліє, а дно замулюється. Чистити його не квапляться. Цей шлюз поблизу села Новоселиця. Посеред річки гора Мулу та Гілок. Оце ця неподобство, вже років 4 воно як сюди вода. Ні руки не доходять, хто має відношення до цього прочистити. І в зв'язку з цим, значить, відсутня течія. Через відсутність течії та замулювання річки страждають усі. Іван ледь врятував від отруєння своїх корів, які лишень напилися води з річки. Прийшлося їх вдома оставляти, держати на сіні, тому що факту, що ну, більше всього, що вода заражена була. Смрад такий стоїть, що там проточності немає ніякої. Розчищенням росла має опікуватися обласне управління водних ресурсів, але там лише руками розводять. Мовляв, це мільйонні витрати, а гроші держава не виділяє. Крім того, сільгоспвиробники активно сприяють знищенню річки, розорюючи поля на її берегах. Треба ставити питання про те, щоб сільгоспвиробник не ліз у річку, щоб були прибережні захисні смуги. Згідно чинного законодавства, вони на Тясмені повинні бути 50 метрів. Є випадки 5-10 метрів. А це йде за того, що воно замулюється. Шанси прочистити русло і відновити екологічний баланс є. Тясмін включений в обласну і державну програму щодо захисту малих річок. Ось тільки черга до нього ще не дійшла. Прогнози ж екологів невтішні. Часу для порятунку річки залишилося обмаль. Даніл Снісер, Станіслав Кухальчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер».